Просто вчора був бій за нашу базу, для батальйону «Артемівськ». В центрі Дебальцево був бій. В результаті цього був, я так думаю, з мух, скоріше всього. Після чого я втратив свідомість, коли прийшов до свідомості, вже відчув, що права частина тіла, тобто праве плече пошкоджено. Деякий час, зрозуміло, не міг прийти до себе до свідомості, але потім поступово, повільно відійшов. І навіть ще деякий час стріляв по ворогах, потім ми відступали у бік 128-ї бригади. Ми були приблизно 9.30, ми почули крик «Аллах Акбар» і побачили, що на нас йдуть з різних там сторін, йдуть бойовики. Швидше все, що ні, ну не чисто, я не кричала «Аллах Акбар», тим більше вони такі були, ну, можливо, я теж дещо зарослий бородою, але вони досить були зароші і відчувалися такі явно кавказські національності. Це вони брали нашу базу батальйону «Артемівськ». А їх було багато? Ну, досить багато. Більше, ніж вас? Їх було більше, по-перше, по-друге, вони мали військове підкріплення, це є техніку військову.